Весна, креатив, позитивні емоції – основні складові фестивалю «Великодні сяйво», який вже вшосте стартував на Прилуччині. Знакова подія для нашої громади, бо вшосте у нас сьогодні був відкритий наш фестиваль «Великодні сяйво», який вже 6 років проводиться. І коли він започатковувався, то приймали участь наші умільці, майстри з Прилуччини. А тепер, як ми бачимо, вже географію ми суттєво розширюємо. Географія Великоднього сяйва розширювалася з кожним роком. Сьогодні фестиваль, наразі в ньому беруть участь юні умільці з 10 областей України, вже набув статусу міжнародного. Серед учасників – таланти з Литви, Туреччини, Австрії. Зараз неабияк важливо всім нам підтримувати нашу культуру, популяризувати наші народні традиції, бо це наша, скажімо так, цінність нашої держави і громади нашої, зокрема. Цьогоріч юні таланти на конкурс декоративного житкового мистецтва представили понад 200 робіт на великодню тематику у 5 номінаціях – вишиванка, традиційна писанка, сучасна писанка, авторська писанка та малюнок. Незважаючи на онлайн-формат фестивалю, журі, вони працювали вживу, оцінили і організацію заходу, і креативне оформлення виставкової зали. Дуже високий рівень організації. Кожного разу це якась інша тематика і інший стиль оформлення. Тобто хоч тема одна об'єднання, тема Великодня, але по-іншому кожного разу керівництво фестивалю оформлює це чудове дійство. Приємно, що фестивалі все рівно відбуваються, приємно, що підтримується дитяча творчість. Це велика ініціатива, це розвиток здібностей дітей, розвиток шляху успіху дитини. Оцінювати ж самі роботи учасників в компетентному журі було досить складно. Враховували різні складові – розкриття теми, міле поєднання технік. Особлива увага – традиційним українським писанкам. До речі, найбільше розмальоване ритуальне яйце сягало 45 сантиметрів, найменша – всього 2 сантиметрів. Радує, що все-таки орнаменти трошечки, бачу, проглядаються і в малюнках, і в ліпці, і в різних роботах. Значить, все-таки звертаються до коріння. Незвичайний формат цьогорічного фестивалю не обмежував учасників у прояві їхньої індивідуальності та фантазії. Роботи всі по-своєму талановиті. Є там гарні роботи по кераміці, лялька є, знеток, чудові роботи. Єдине, що хотілося б, щоб викладачі більше звертались до того, щоб не змішувати техніки. Тут дуже гарні є роботи з образотворчого мистецтва, особливо таких маленьких діток, тому що видно, що це така дитяча наївність, і от саме дитячі роботи вони надихають. Мені сподобалась кераміка, яка представлена на конкурсі. Є гарні ляльки-мотанки, які мені також припали до душі. З більш як 200 представлених робіт журі визначить імена переможців, які отримають спеціальні нагороди-візитівки Великоднього сяйва. Буде оголошено і володаря призу глядацьких симпатій. Його визначать онлайн-голосуванням. Я хотів би, безумовно, подякувати, в першу чергу, учасникам за такі чудові, дійсно прекрасні роботи, які сьогодні представлені на нашому фестивалі. Побажати їм наснаги, подальших творчих успіхів. І, безумовно, також хотів би подякувати меценатам, спонсорам, які підтримали проведення цього вже 6-го нашого Великоднього фестивалю. Це народний депутат України Борис Вікторович Приходько і наше сільськогосподарське підприємство «Товариство Ресурсагро» в особі керівника Миколи Володимировича Марусенка. Ну і, звісно, хочу висловити подяку працівникам нашого Центру дозвілля і культури нашої громади в особі керівника Пономаренко Наталії. І також хотів би подякувати і працівникам нашого дідовецького старостату, де знаходиться на території якого у нас цей заклад, в особі старости Шуляк Ірині Миколаївні, за дійсно організацію і проведення цього заходу. Я бажаю всього найкращого і організаторам, і фестивалю для того, щоб популяризувати
українську тематику, українську тему, популяризувати наші традиції українські. І таким чином дітки, молода нація розвивається. У неділю, 18 квітня, разом з Великоднім Сяйвом у Дідовецькому будинку культури відбулося відкриття традиційної алеї шпаківень. Наразі майстри з Чернігівщини, Миколаївщини, Запорізької та Черновецької областей представили 40 різнобарвних пташиних будинків.